Вітаю вас, шановні глядачі, у новому 2023 році. Завершився рік випробувань, втрат, переоцінки цінностей. Рік, який навчив нас, українців, бути єдиними. На 2022 рік ми покладали багато надій та сподівань. Пандемія COVID-19 йшла на спад, в економіці з'являлись ознаки посткризового відновлення. На жаль, усе це грубо порушила воєнна агресія Росії. Мільйони людей виїхали за межі країни, сотні тисяч працездатних громадян задіяні на фронті, десятки тисяч підприємств зупинили роботу. Буремні події згенерували нові виклики для українців. Сьогодні інформаційно-аналітична підсумкова програма «Провінційні вісті тиждень» вийде у незвичному форматі. Ми з колегами з інформаційного відділу нагадаємо покроково, яким був 2022 для мешканців області і тих, хто до нас прибув. Сьогодні цей випуск я проведу спільно зі своєю колегою, редакторкою відділу новин і інформації Анастасією Солтисяк. Насте, тобі слово. Вітаю студії, Наталю, вітаю наших телеглядачів. Наша виїзна студія працює із театрального майдану Тернополя. Цьогоріч тут вирішили не встановлювати ялинку. За це проголосували самі тернополяни, однак позаду мене видно шопку, яку тут облаштували до свят. Це лише одне із того, що нового і незвичного сталося у році, що минає. Сьогодні протягом години ми розповімо більше про те, яким був 2022 для нас, Тернопільщини та країни. Відлік нових можливостей, яскравих моментів життя розпочинає в новому році традиційно січень. Більшу частину місяця ми проводили з рідними та близькими, адже це час новорічно-різдвяних свят. Попри святкування, які відбувалися до середини січня, були й події, які принесли певні зміни. А ще сьогодні ми можемо сказати, що це той місяць спокійного життя у 2022 році, який наші захисники нам ще обов'язково повернуть. Улюблений щедрик, колядки та вертепи – з цим зазвичай асоціюється перший місяць нового року – січень. Традиційно для українців він проходить у святковому настрої, адже ми зустрічаємося із рідними, проводимо весь цей час разом. До прикладу, тернополяни традиційно щороку спільно обирають найкращі шопки, вітрини, прикрашені будівлі в новорічно-різдвяному стилі чи різну вертепну атрибутику на конкурсах «Феєрія новорічного міста» та «Різдвяне диво». Із пшениці, жита, кукурузи робили різні прикраси і вивішували на ялинку. Вперше у День Соборності на річці Збруч зустрілися представники трьох областей – Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької. У селі Окопи Мельниця Подільської селищної громади на мості через річку Збруч делегації з'єднали 50-метровий український стяг. Та попри святкування до буденності повертав нас COVID-19. Захворюваність продовжувала рости. Відтак, аби захиститися від нових варіантів коронавірусу, в Україні почали робити бустерне щеплення. Бустерна доза – це в народі ще і раніше в медицині був такий термін ревакцинації. Тобто люди вакциновані, а потім з певним інтервалом отримують дозу для підсилення імунітету. Оце є так звана бустерна доза. Новий рік з оновлень розпочався у школах Тернопільщини. Там почали формувати дещо іншу культуру шкільного харчування. Ключовою особливістю змін стало надання переваги здоровій їжі. Що це корисні овочі і взагалі щось корисне треба їсти. Дітям запропонували меню зі стравами, які розробив український кулінар Євген Клопотенко. З січня змінилися і правила роботи для підприємців. Частину ФОПів зобов'язали користуватись касовими апаратами. Крім того, роботодавці, які вказуватимуть у вакансії вимогу про певний вік, стать, расу чи навіть колір очей, платитимуть штраф. За такими обмеженнями неодноразово зіштовхувалися тернополяни. Підприємиця Юля Зубова – одна з них. Я дуже часто знала по оголошеннях, тобто про оренду приміщення, звичайно, це звичайно були ріелтори. І перше питання було це, скільки мені років і чи це мій перший бізнес. Дні січня 2022-го назавжди запам'ятаються тим, як добре мати спокійне життя. Наскільки ці моменти є цінними? Адже невдовзі про нього лише будемо мріяти, сповнені бажання туди повернутись.
Прокидайся, війна почалася. 24 лютого назавжди розділило життя українців на до і після. Ми об'єднались, як ніколи. У захоплених ворогом містах наші люди голими руками зупиняли танки та БТРи. Виходили на мітинги, бо покірно мовчати не могли. Ворог ступив на їхню землю. Кожен українець на своєму фронті самовіддано воював за свою країну як волонтер, журналіст, кухар чи водій. У лютому на всій території Тернопільської області ввели комендантську годину, яка діяла з 22 до 6 ранку. Ми всі усвідомили – це повномасштабна війна. Про буремні події лютого. Христина Черешнюк. Підняття прапорів України над адміністративними будівлями, виконання державного гімну та спеціальні уроки у школах. Ми яскраво пригадуємо лютий, починаючи з 14-го числа. На тлі повідомлень, що саме у цей день може відбутися повномасштабне вторгнення Росії в Україну, президент Володимир Зеленський своїм указом оголосив 16 лютого Днем Єднання. Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його Днем Єднання. У нас одне велике європейське прагнення. Ми хочемо свободи і готові її виборювати. Сигнал сирени у Тернополі ми чули лише щосереди о 3-й годині. Таким чином перевіряли вуличну систему оповіщення. Робили це для того, аби у разі надзвичайної ситуації все спрацювало максимально чітко та правильно. Нас готували як до частіших звуків сигналу, так і до евакуації. Пригадую, як ми з оператором знімали перші матеріали підготовки укриттів в житлових районах. Мешканці багатоповерхівок вже тоді об'єднувались, як ніколи. Прибирали підвали навіть у свята. Всі зібралися, всі попрацювали і зробили порядок, так як має бути. А свій підвал підготували, можливо, там якісь, не знаю, закрутки? Все чинчином, все зроблено так, як має бути. Готові до надзвичайної ситуації чи все-таки сподіваєтесь? Без проблем. Але ми чекаємо кращого. І воно буде. «24 лютого 2022 року українці прокинулися в іншій реальності. Небо розривало російські винищувачі, над Україною пролітали російські ракети. Наші підвали перетворились в укриття. У цій новій реальності більше не існувало поняття суцільної безпеки. В Україні оголошено воєнний стан». У Службі безпеки Тернопільщини сказали, що ворожа армія хоче обстріляти 3 військових об'єкти на території міста. Збройним силам вдалося відвести небезпеку. На ранок 24 лютого дали відбій повітряної тривоги. Проте людей закликали уважно слухати систему оповіщення. Загроза все ще була. Ми змушені тимчасово припинити роботу дитячих садочків, шкіл, профтехосвіти. Прохання всіх дітей залишатися вдома з батьками, прохання батьків залишатися своїми дітьми, подбати про своїх батьків, про старших людей. Школи і ПТУ переходять на дистанційне навчання. В зв'язку з тим, що було оголошено сигнал повітряна тривога, тимчасово призупинено рух громадського транспорту. Після нелегкого дня усі підозрювали, що наступний буде ще більш напруженим. На патрулювання вулиць та стратегічної інфраструктури у Тернополі вийшли десятки небайдужих людей. Вони разом з поліцією заступали на повноцінне нічне патрулювання. Мені не байдуже доля країни, доля мого міста, мені є кого захищати. Правоохоронці виставляли блокпости на в'їздах та виїздах з обласного та районних центрів. На всій території Тернопільської області вели комендантську годину, яка діяла з 22 години до 6. Ми всі усвідомили – це повномасштабна війна. Але свою свободу ми так легко не віддамо. І тому наступні місяці 2022-го ми працювали заради нашої перемоги. Кожен на своєму фронті. З нами Бог, за нами перемога. Слава Україні! Героям слава! 24 лютого – день, який поділив життя всіх українців на до та після. Тисячі українців через напад агресора були змушені залишити свої домівки та роботу. Тож у березні мешканці нашого краю відкрили свої серця і оселі для переселенців. А увесь тернопільський тил активізувався. Плели маскувальні сітки, створювали волонтерські хаби.
А усі волонтери показали, що для них не існує нічого неможливого. Вони можуть дістати усе, що завгодно, і доправити куди завгодно, аби допомогти ЗСУ. Немає жодного українця, який би залишався осторонь у час війни. Кожен намагався допомогти усім, чим зможе. Від донатів Збройним силам України до відправлення гуманітарної допомоги у гарячі точки на мапі нашої держави. Тож український тил у березні активізувався ще більше. Зранку до ночі одні плели маскувальні сітки і шили одяг українським бійцям. Тисячі людей готові допомагати, просто суперактивні люди в Тернополі відкликаються на будь-яку допомогу. Ми за кілька хвилин знаходимо шуруповерти, ножиці, тканину і все, що нам необхідно. За це максимально вдячна, вдячна магазинам, які зараз з розумінням ставляться, які нам забезпечили, наприклад, цвяхи, шурупи, каркаси дерев'яні. Дуже за це вдячні. А інші виготовляли протитанкові їжаки, робили бандери-смузі, навчалися до медичної допомоги і готували смаколики для наших захисників. І все це з піснею. У цьому і є українська суперсила. Коли нам тяжко на душі, рятуємось рідною піснею, яка додає віри у наше майбутнє. Хтось приїхав з маленьким рюкзаком, а хтось взагалі без нічого. Тому тернополяни відкрили свої серця та оселі і гостинно приймали українців, які втікали від війни. Просто сердечно подякувати вашому місту за такий теплий прийом. Бо ми з Харкова такі обстріляні, дома скло повилітало, ой, не знали, куди й бігти. А тут так прийняли. Ми їхали голодні, потяг завантажений так, що ледве йшов. І ми добрались і думаємо, таке маленьке місто, як же вони так всіх нас приймуть. І так неймовірно просто тут працюють. Дай Боже вам здоров'я всім. Підприємці перепрофілювали свої ресторани і спортивні зали на волонтерські хаби і цілодобово надавали прихисток усім, хто цього потребував. Життя тернополян змінилося. А у когось на 180 градусів. У таких, як біатлоністка Анастасія Маркушина. На світових теренах, на мою честь, неодноразово підіймався прапор України. Настав час захищати його та змінити біатлонну гвинтівку на автомат. А ті, хто вже роки проживають за кордоном, вкотре показали, що пам'ятають своє українське коріння. Ми з вами, де б ми не були, кожен українець з вами. І слава Україні! Попри усі складні випробування, життя завжди перемагає смерть, а світло – темряву. В умовах воєнного стану в Україні діти на світ з'являлися не лише у пологових будинках, а й у бомбосховищах та підвалах. Ми були готові до того, що ми будемо там народжувати, бо жінки, які були в метро, то народжували в метро. Там не було інших, як сказати, можливостей. І жодні повітряні тривоги та сирени не змогли зруйнувати господарських планів українців навесні, аби вже восени зібрати багатий врожай. Росіяни не залякали, а розлютили український народ. Українці – це нація сміливих і вільних, які дивляться в очі труднощам і об'єднуються, аби дати відсіч окупанту. Квітень для Тернопільщини став місяцем змін. У неділю ввечері 3 квітня в Тернополі почули вибух. Місто пережило першу атаку від початку вторгнення Росії. Ворог намагався зруйнувати один із об'єктів критичної інфраструктури у місті. Люди не постраждали. У квітні на Тернопільщині почали відмовлятися від усього, що нагадує про радянську окупацію. Розпочали декомунізацію і з демонтажу пам'ятника Пушкіну. Вже надалі влада міста та області візьметься за перейменування вулиць. У квітні в Міністерстві освіти і науки України в умовах війни запропонували новий формат вступної кампанії. Мешканці міста та області продовжували волонтерити у штабах та готуватись до воєнного Великодня. Більше про квітневі події далі. Тернопіль без пам'ятника Пушкіну. Ця ініціатива обговорювалася не один рік. І лише після широкомасштабного вторгнення у квітні 2022-го пам'ятник з центру міста таки прибрали. Демонтаж Пушкіна у квітні – це лише початок. Уже згодом у Тернополі та області почали перейменовувати вулиці. Літак на Східному у Тернополі також демонтували.
Та не демонтажами єдиними у той час, коли ракети літали над головами, майбутні абітурієнти готувалися до вступу у виші. У воєнний час знову в Україні замінив мультипредметний тест. Вже у квітні на нього зареєструвалося понад 10 тисяч випускників. На сайті Українського центру оцінювання якості освіти оприлюднено демонстраційний варіант цього мультипредметного тесту з трьох навчальних предметів з української мови, з математики та історії України. Поки одні навчалися, інші волонтерили. Тернопіль – одне із міст, яке стало надійним тилом для України у час війни. Тут діяло понад півтора десятки різноманітних волонтерських штабів, які допомагали бійцям, постраждалим від обстрілів населеним пунктам та переселенцям. А ви звідки? З Донбасу. Там бої жорстокі. Коли ми туди вернемося, неізвісно. Ждемо, щоб швидше звільнили. До початку навчального року переселенці жили у школах та садочках міста та області. Їжу для переселенців готували самі ж вчителі. Нам здається, що ми робимо все для того, щоб вони себе комфортно почували. Бутерброди, канапки робимо кожного дня до 600 штук. Завершився квітень 2022-го воєнним Великоднем, який цьогоріч багато українців відсвяткували не разом з родинами та не у своїх домівках. До Великодня цьогоріч люди майже не готувалися, проте з іншого боку усі розуміли, що росіяни не повинні відібрати у нас наші традиції. Люди стараються якось самі себе розрадувати. Вони стараються трошки взятись, відпочити. Вони розуміють, що тяжко в країні, та війна, люди гинуть, але вони стараються собі, щоб було краще, психологічно стараються, щоб було. Квітень став ще одним місяцем незламності. Ми разом збирали, сортували гуманітарку, готували їжу для переселенців та разом відсвяткували воєнний Великодень, який ще більше об'єднав українців. У новинних випусках травня ми багато розповідали про людей, які переїхали в наше місто та розпочали життя з нової сторінки. Ніколи не варто опускати руки. Це на власних історіях показали наші герої, які продовжили власну справу чи знайшли нову. Ці люди надихали нас, тож пропонуємо ще раз відчути їхню енергетику та сильне бажання жити далі. Тетяна Скиба про новини травня. Все життя харків'янки Софії Кончинської різко змінилося, коли у її рідне місто прилетів перший снаряд. І тоді дівчина переїхала у Тернопіль. У травні їй допомогли облаштуватися, знайти студію для тренувань. Адже близько 12 років дівчина танцює і не уявляє свого життя без цього заняття. Знайшли оці студії у моєму районі. Я була дуже щаслива, бо мені йти сюди дуже недалеко. І тренерка головна цієї студії, вона мене теж прийняла, я не знаю, як рідну, і для мене це було теж дивно. Це було дуже приємно, я там майже не прослюзилася. Не змогла просто сидіти, склавши руки, та вирішила робити те, що любить найбільше і Олеся Зелена з Донеччини. З понад 20-річним досвідом вчителювання вона почала викладати англійську мову для тернопільських школярів. Одразу я подумала, що не можна сидіти, так? Можливості проводити уроки в школі, в рідній, то на той час не було. І я думаю, я маю якось бути потрібною дітям. Я маю сама заспокоїтись, тому що читати ці новини, гортати, то взагалі криш накриває так, що жити не хочеться. Арт-терапія для дітей у лікарні, яка стала прихистком для сотень переселенців, вирішила організувати ще одна харків'янка Галина Гавриланко. Але дитина мріє про сімейний, якийсь затишок, для неї це важливо, але все одно віра в перемогу, що все буде добре. Це Соломія, малесенька така. До травня у Тернопільський обласний центр зайнятості звернулося більше 800 переселенців. Нову роботу вдалося знайти більше як 40 людей. Життя кожного медійника, як і українця, докорінно змінилося з початком війни. Комусь довелося покинути свій рідний дім, а хтось залишився його боронити. Аби переселенці-медійники змогли продовжувати займатися своєю улюбленою справою, телеканал ТВ4 створив «Медіахаб». Одна зі студій телеканалу ТВ4 стала знімальним майданчиком для українського телеведучого Олександра Падана, який разом зі своєю командою завітав, аби відзняти контент для соціального проекту «Універчек». Я думаю, що багато зараз медійників переїхали, були змушені тимчасово переміститися, і вони хочуть продовжувати працювати, а немає умов. А тут саме для таких є така можливість.
У травні до команди нашого телеканалу долучився Юрій Комаров із Києва. З того часу і до сьогодні він є частиною продакшн-відділу. Дізнався про існування медіахабу на ТВ4. Прийшов, познайомився з тими чудовими креативними людьми. І виникла ідея створення продакшену. Відеопродакшену, який би займався різного роду соціальною рекламою і не лише. Наші герої на власних історіях показали, якби важко не було, не варто боятися робити перші кроки назустріч новому життю. У червні 2022-го Тернопільщину сколихнула новина про ракетні удари по Чорткову. До вечора 11 червня наш край вважався мирним. Тому пошкоджені 40 будівель спантеличили нас, але не зламали. Люди не припиняли волонтерити, готувати обіди для переселенців та бійців. Приїжджали благодійники із Канади, Швейцарії, Великої Британії і навіть Зімбабве. 30 червня на острів Зміїний повернули український прапор. Червень для Тернопільщини став бентежним місяцем. Адже в області, яка стала прихистком для переселенців із Харківщини, Херсонщини, Луганщини, Донеччини, сама потерпіла від ракетних ударів. Ввечері 11 червня у Чортків прилетіло 4 ракети. Вони влучили у приватні та багатоквартирні будинки, магазини та військові об'єкти. Згодом на сторінці Чортківської міської ради у соцмережах повідомили і про пошкодження приміщень навчальних закладів. Все, що було нажито моїми батьками там на протязі якогось певного періоду, на протязі там їхнього життя, воно було все знищено. В тебе таке відчуття, ніби ти просто ходиш по свалці. Ну, по-другому це ніяк не назвати. Ну, ти навіть не знаєш, що брати. Тобі огидно трогати ці речі. Просто, ну, через те, що ти не хочеш про це згадувати. Росія ж у той час, як завжди, поширювала один із найпопулярніших своїх наративів про те, що начебто їхні ракети ювелірними ударами знищують склади зброї і боєприпасів в Україні. Однак, незважаючи на всі негативні новини у Тернопільській області та Україні, життя продовжувалось. Не злякали й ракетні обстріли у Чорткові волонтерів з інших країн. Благодійники із Канади, Швейцарії, Великої Британії та навіть Зімбабве випікали піцци в спеціальній кухні на колесах. За день вони годували до тисяч людей. Також у червні 2022-го вступ абітурієнтів розпочався фактично із творчого конкурсу. Подавати документи майбутні студенти могли тільки онлайн, а до них потрібно було прикріпити мотиваційний лист. Також новинкою цьогорічної вступної кампанії було те, що замість традиційного ЗНО молодь здавала національний мультипредметний тест. Також 13 червня професійне свято відзначили працівники вибухотехнічної служби Тернопільщини. А 28 червня у нашому краї відсвяткували державне свято – День Конституції. У 2022 році 26 років з дня ухвалення основного закону. Цьогоріч Україна відзначила свято в умовах воєнного стану, запровадженого через повномасштабне вторгнення Росії. Вранці на театральному майдані Тернополя нагородили грамотами, медалями та орденами наших військовослужбовців. Відзнаки вручили і матеріалі полеглих воїнів. Отримав смертельне поранення, несумісне з життям. Відзнака вручається матері загиблого Яськів Галині Анатоліївні. До Дня Конституції 28 червня «Укрпошта» ввела в обіг нову поштову марку «Українська мрія». Марку присвятили найбільшому у світі літаку АН-2025 «Мрія», яку росіяни знищили у Гостомелі у кінці лютого. На марці зобразили ілюстрацію школярки з Волині Софії Кравчук, бо українці не припинили творити в умовах війни. Це підсумки року на телеканалі ТВ4. Разом із вами місяць за місяцем згадуємо, який був 2022 для Тернопільщини. Цього липня вперше українські діти замість безтурботних літніх канікул самі шукали можливість, аби попрацювати і у такий спосіб допомогти ЗСУ. Цього липня вперше у Тернополі відбулась операція з пересадки серця. Цього липня вперше наш український борщ внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Українці перемагають на усіх фронтах, демонструючи свій прогрес у медицині, у збереженні культурних цінностей і переможемо у війні за свою територію та ідентичність.
Для харків'янина Сави літній місяць липень завжди асоціювався з безтурботним відпочинком від шкільних буднів. Та цього липня у хлопця був щільний графік. Вранці він вигулював собак, а в обід роздавав листівки у Тернополі. У такий спосіб Сава заробляв гроші, щоб купити продукти, ліхтарики та засоби гігієни українським захисникам. Щоб їм було легше, щоб ми перемогли. А не здається, що ти ще, можливо, за маленький, щоб допомагати? Ні, не здається, тому що я знаю, то, що маленькі діти теж можуть допомагати ЗСУ. І коли ти захочеш здатися, бо все тріснуло, як кришталь, згадай лише одне слово – «Азовсталь». Аби привернути увагу до того, що бійці полку «Азов», які понад 80 днів героїчно захищали Маріуполь і досі залишалися у полоні окупантів, у липні родичі та друзі азовців організували всеукраїнську мандрівну фотовиставку. Потрібно, щоб кожен не забував, нагадував владі, бо поки ми про них пам'ятаємо, доти російська сторона не може творити з ними що завгодно. Українці посилено боролися на культурному фронті, аби гучно заявляти про війну на міжнародній арені та отримати підтримку світу. Ах, як смачно пахне борщ! Наш український борщ! Саме у липні споконвік українську страву борщ внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, яка потребує негайної охорони. І українці знову довели, що як у війні за борщ, так і у війні з росіянами ми точно переможемо. Близько 4 років підготовки та поступових кроків, аби втілити унікальну операцію. 8 липня у Тернополі вперше пересадили серце одеситу Андрію Чурзіну. Моє серце розвалювалось, просто розвалювалось. Воно не функціонувало так, як має. Завдяки команді медиків-професіоналів операція відбулася успішно. Наша команда трансплантацію брала перший раз участь, власне, в Україні, а нам допомагали колеги з інституту Амосова, які вже мають досвід. Це ми робили частину вони, частину ми. Після операції на Андрія чекає ще тривалий курс реабілітації, а згодом він повернеться до рідної Одеси, де втілюватиме в реальність єдину мрію. Жити. Тільки жити. І кожен українець має брати з чоловіка приклад. Як би складно не було, ми завжди маємо мріяти, навіть у час війни. Мрії про перемогу допоможуть здолати темні часи. Завершення літа – День незалежності в умовах війни. Незалежність, яку продовжують виборювати наші захисники і захисниці. Виставка у Тернополі спаленої російської техніки. Перевірка шкіл на готовність до нового навчального року. Чи готові школи міста до офлайн-навчання? Чи у всіх навчальних закладах є укриття? Про головні події серпня. Назарій Голуб. Ванька, Станька, що? Серпень розпочався для маленьких тернополян з позитиву. Близько 20 зірок українського шоу-бізнесу знаходить Дня захисту дітей приїжджали до Тернополя, аби долучитися до всеукраїнської громадської ініціативи «Амбасадор дитинства». Свято дітям створювали співаки, танцюристи, актори та телеведучі. Я просто вважаю, що кожен зараз знаходиться на своєму фронті. І ми ось з нашими артистами, з блогерами, ми на творчому фронті. І тобто, ну що б ми робили зараз без музики, без пісень, бо це так настільки підтримує бойовий дух. І я насправді чула навіть від солдатів, що вони кажуть: «Маша, дякуємо тобі за твою творчість, бо це надає нам сил і далі захищати нашу країну, захищати наших людей, наших жінок, дітей». І тому я розумію, що ми виконуємо дуже-дуже важливу місію. Російські окупанти напередодні повномасштабного вторгнення до України були упевнені, що їхня техніка проїде з парадом центральною вулицею Києва, Хрещатиком та іншими містами країни. Проте не все так сталося, як гадалося. Техніка ворога все ж побувала на Хрещатику та в інших містах. Щоправда, вона і ржава, виведена з ладу та без екіпажу. Саме така виставка відбулася і у Тернополі напередодні річниці Дня Незалежності України. У головне державне свято українці продовжили гідно протистояти ворогу і вражати світ своєю незламністю, силою та емпатією до тих, хто поруч. Наша нація гартується у боротьбі. Маленькі українці у цей день поділилися мріями та побажаннями про країну майбутнього.
щастя, здоров'я і щоб війна закінчилася. Я би хотів побажати Україні і українцям, щоб ми перемогли. Нам всім миру, незалежності і бути вільними. Наприкінці серпня тернополяни відзначали День міста – храмовий праздник. Того дня до церкви Успіння Пресвятої Богородиці прийшли сотні тернополян, аби помолитися за здоров'я та наближення перемоги України з російським ворогом. Також до Дня міста на Алеї Зірок відкрили нову зірку, присвячену захисникам та захисницям України. В кінці серпня відбулася акція пам'яті, яка мала назву «Ціна незалежності». Біля меморіальної стели воїнам загиблим за волю України, що поблизу пам'ятника Степану Бандері, родини загиблих, військовослужбовці, представники влади та громадськості спільно покладали квіти до монумента, аби вкотре нагадати про героїчний супротив полеглих військових. Наприкінці серпня влада і освітяни обговорювали готовність шкіл області до навчання офлайн. В якій формі відбуватиметься навчальний процес, вирішували батьки школярів. У всіх навчальних закладах облаштовували укриття. Перше вересня під звуки сирен, перші уроки в укритті, багато розмов про незламний Маріуполь та маріупольців, а ще довгоочікуване повернення пташки, Діанова та Арсена Дмитрика з полону. Таким був наш воєнний вересень. Ми разом готувалися, аби наші діти все ж здобували освіту в умовах війни, підтримували маріупольців та разом раділи поверненню наших захисників та захисниць. Дайджест найважливіших подій у вересні 2022-го далі. Навчальний рік 2022 став для українських шкіл чи не найважчим. Учителям довелося не тільки організовувати навчальний процес, а й готувати укриття. Тоді усі сподівалися, що ними користуватимуться нечасто. Все ж таки маю надію велику, що ми дуже рідко будемо користуватися цими укриттями. Підготовлене укриття було головною умовою, аби школа почала працювати з 1 вересня. Готувалися у той час до чогось невідомого усі – директори, вчителі, батьки та діти. Я пройшла медичні курси, тобто, бодай, щоб розуміти, що я маю робити і що я можу, чим я можу допомогти. За понад 7 місяців війни діти вже звикли до тривог та укриттів, тому до школи йти не боялися. Устимчик, яка твоя мрія, скажеш тьоті? Яка мрія? Ні, у мене мрія бути солдатом і захищати свою рідну країну. Цей рік став складним для усіх і, зокрема, для працівників телеканалу. 16 вересня 2022-го телеканал ТВ4 відсвяткував 31 рік в ефірі. Упродовж цього часу ми разом із вами переживаємо доленосні події для нашої країни. Помаранчеву революцію, революцію гідності, окупацію Криму та Донбасу, пандемію і повномасштабне вторгнення. А від початку повномасштабної війни ми тримаємо руку на пульсі 24/7. На початку війни мені треба було залишатися на роботі ночувати, тому що людям сповіщати про повітряні тривоги. Бо ще не було ні, люди не знали ні про додаток, і не було взагалі не знали, що робиться в Україні. Також у вересні ми багато розповідали про маріупольців, які облаштовують життя у нашому місті. Зокрема, у Тернополі для переселенців відкрили центр підтримки та допомоги «Я Маріуполь». Також для маріупольців ми разом збирали українські книжки та гуманітарну допомогу. А вже під закінчення вересня нас просто приголомшила новина – з полону звільнили захисників Азовсталі. Серед них троє тернополян повернулися додому. Пташка, Катерина Поліщук, Михайло Діанов та Арсен Дмитрик перебували у неволі 4 місяці. І ось нарешті вони повернулися до своїх сімей. Перші хвилини на українській землі захисники не могли втримати радості. Вересень не був простим, але завдяки тому, що українці тепер єдине ціле. Усі випробування ми проходимо гідно.
Жовтень відзначився вибухом на Кримському мосту. Це сталося 8 жовтня. Унаслідок вибуху вантажівки обвалилися дві напівсекції автомобільної частини мосту і пошкоджено залізничну колію. З початком російського вторгнення в Україну 2022 року міст використовувався для постачання збройних сил Росії на Південному театрі воєнних дій. Президент України Володимир Зеленський під час нічного звернення зазначив, сьогодні на території нашої держави був непоганий і здебільшого сонячний день. На жаль, у Криму було хмарно, хоча й теж тепло. А директор «Укрпошти» Ігор Смілянський анонсував вихід нової марки, присвяченої святковій події. А ще цей місяць став черговим періодом активного волонтерства. Благодійники почали готуватись до зими, тому виготовляли окопні свічки і зігрівальні суміші для наших захисників. Найкращою новиною жовтня для українців став вибух Кримського мосту. Це була важлива перемога України з точки зору впливу, а ще, на думку експертів, це мало значно погіршити постачання російських військ на Південному фронті. Згодом Росія продовжила свої обстріли по Україні. Ракети влучали здебільшого в об'єкти критичної інфраструктури. Внаслідок цього у багатьох регіонах країни були перебої зі світлом, а громадян просили економити електроенергію у години пік. 14 жовтня українці відзначили декілька важливих подій. Це свято Покрови Божої Матері, День козацтва, захисників та захисниць України. Також цьогоріч 80-та річниця створення Української повстанської армії. З нагоди цих свят у Тернополі відбулись урочистості та нагородження. Далі жовтень був продовженням того ж ритму, який задали самі ж українці. У Тернополі та області благодійники не припиняли волонтерити. Кулінарний батальйон готував смаколики для наших бійців. У селі Підгородні на Тернопільщині волонтери готували тушкованки, паштети, ребра та інші запаси на зиму. Кухарі міста почали готувати зігрівальні суміші. Зараз почало холодно бути, почало бути зябко, діти мерзнуть. Можна взяти з чаєм, можна взяти так навіть з собою, з'їсти і в роті, і вже тепло, і вже спокійно. Люди з інвалідністю виготовляли для українських військових окопні свічки, аби захисники могли зігрітись, нагріти їжу чи підсушити одяг. Ми нарізали собі наперед смужки такі з картону. Тепер ми їх отак от скручуємо, всередину ставимо такий гнотик, щоб можна було запалити, і щоб вона горіла. І ми отак поступово, тісненько скручуємо. У жовтні у Тернопільській області вже звикли до нової обстановки і нового міста переселенці. У селі Трибухівці Бучацького району відкрили будинок для 400 людей. Приміщення переобладнали зі старого студентського гуртожитку, яке не використовували. А у селі Грабовець Великого Гаївської громади оселили 6 людей у парафіяльному будинку, яке відремонтували волонтери. Укомплектували там кухню, пральню і навіть відпочинкову зону. Там прихисток знайшли і харків'янка із донькою, які тікали від ворожих обстрілів. Я дуже спугалася, вибігла боса, можна навіть сказати, трохи гола, тому що я була в майці, було холодно, ще й в шортах, і без носків. Я вибігла, просто собі ногу поранила об камінь. За декілька днів евакуації під обстрілами сім'я опинилась на Тернопільщині. Загалом у нашому краї оселилось 84 тисячі переселенців. Коли тривоги починаються на телефоні, мороз по шкірі нікуди не зникає. Він кожного разу однаковий. Вшанування героїв, які розпочали творення української держави. Іноземці, які продовжують допомагати українцям, як тільки можуть. Проданий літак із Тернополя, встановлення перших пунктів незламності та мобільних укриттів. Складні та темні дні без світла після масованих ракетних ударів Росії по Україні та головна подія місяця – звільнення Херсону. Про цей складний листопад та головні події дивіться далі. Листопад у Тернополі розпочався із відзначення важливої дати для нашої історії – листопадового чину. А головною подією цього місяця для усієї країни, звісно, стало звільнення Херсона. Мешканці міста, яке перебувало під окупацією з початку березня, нарешті зустріли на своїй землі українських військових. Ось перший день звільнення на відео боєць Сили спеціальних операцій позує з кавуном в руках і сотнями українців навколо. А переселенців із Херсона – у Тернополі зібралися на площі, радіючи такій прекрасній новині.
Однак вже наприкінці 2022 року Херсонщина потерпає від ворожих обстрілів, але місто залишається з українським прапором і під захистом українських військових. А наблизити Україну до перемоги допомагають і допомагали волонтери з різних країн. У листопаді з Китаю до Тернополя приїхав благодійник Семі. З початку повномасштабного вторгнення у лютому ми отримували у Гонконгу новини про Україну. Твіттер, Ютуб, щоденні новини. Люди почали дуже турбувати, що сталося у вашій країні. Я бачив вашу хоробрість і водночас ваш позитив, гумор у ці важкі хвилини. Пригадую відео, як українець трактором буксирував танк. Мій респект вам. Ukrainians are brave. I respect, really respect you. Окрім цього, у листопаді за 300 тисяч гривень вдалося продати демонтований радянський літак-пам'ятник. У квітні 2022 року в рамках декомунізації його демонтували, а вже у листопаді за третім разом продали. За виручені гроші у міській раді купили безпілотники на потреби Збройних сил України. 15 листопада – важкий день для всієї країни, бо саме тоді Росія випустила по країні майже 100 ракет. Удари припали переважно по об'єктах енергетичної інфраструктури. Обстріли стали наймасовішими з початку повномасштабної війни та привезли до аварійних відключень світла по всій країні. Саме тоді російська ракета впала на території Польщі. Це один з перших пунктів незламності, які запрацювали у нашому місті з початку перших відключень електроенергії та настанням холодів. Зараз у Тернополі та області таких є 110. Також по місту розгорнули мобільні пункти обігрівання. Окрім цього, по всьому місту у листопаді почали облаштовувати ось такі спеціалізовані мобільні укриття. Загалом у Тернополі зараз вже облаштованих таких маленьких укриттів є 10. Саме у листопаді тернополяни активно розпочали обговорювати, чи встановлювати головну ялинку міста. Попередньо у міській раді провели опитування щодо встановлення святкового дерева. Але більшість тернополян проголосували проти, тому цьогоріч новорічного дерева у нас немає. А є традиційні атрибути – різдвяна шопка та резиденція Святого Миколая. Останній місяць воєнного року став для нас місяцем незламності і внутрішньої віри у Збройні Сили України. Ми навчились жити тривалий час без електроенергії, нарешті дозволили собі радіти і співати колядки. Ми адаптувались, бо пам'ятаємо, що найтемніша ніч перед світанком. А ми маємо бути сповнені віри. Утім, війна триває. Яким був для нас грудень? Дивимось далі. 5 грудня. Новий ракетний удар Росії по Україні відбувся після майже двотижневого затища. Ракети влучили в об'єкти інфраструктури і житлові будинки. Є загиблі. Через обстріли відбулися аварійні відключення світла в регіонах України. Росія випустила по Україні 70 ракет. Українські підрозділи ППО збили понад 60 з них. ППО. Більшість ракет збили. Енергетики вже почали відновлювати світло. Наш народ ніколи не здається. Слава Україні! Вже 6 грудня Україна відзначала День Збройних Сил. Під час війни це свято набуло іншого значення, бо у військо пішли люди, які раніше мали мирні професії. В цей день українці масово дякували ЗСУ у соціальних мережах. Люди називали захисників першою армією світу, бо такими вони і справді є для кожного з нас. З нагоди Дня Збройних Сил України військових Тернопільщини відзначили нагородами. Дякую за службу і свято. У грудні не припиняли висихати сльози матерів, дружин та дітей наших військових, які в запеклих боях з російськими окупантами полягли, захищаючи нашу країну. Це помаленько, Яна, успокойся, будь ласка. Я так не знаю того всього подробно, бо ми родичі з Тернополя. Останній місяць воєнного року познайомив нас із людьми, яких мають знати в лице усі мешканці Тернопільщини. Пригадуйте Орисю Масну. 21-річна дівчина зібрала свої речі і в секреті від рідних поїхала на війну рятувати поранених військових. Не знаю, що буде далі, поки я їжджу. Ну, я, мама каже, що ти далі будеш робити? Я кажу, то буду їздити. Ну, бо поки є війна, я бачу, що є поранені. І там мама каже, ну це зима, зараз холодно, перечекай зиму, перечекай холода, тоді поїдеш. Я кажу, ні, ну поранені є і в зимі. Типу, війна не зупиняється, бо зима.
У грудні ми залишалися без електроенергії тривалий час. Але як би важко не було, ми впорались. Купували генератори, потужні зарядні пристрої, самотужки, виготовляли пічки. Конструкція досить проста, достатньо мати декілька інструментів і трошки вмілих рук і все. Попри труднощі зі світлом, підприємці не припиняли роботу. Велика система – це є економіка країни. Тобто до нас прийшов, наприклад, офіціант, зробив манікюр, мій майстер там пішов, зміг купити там продукти, вже людина продавець заробила кошти, пішла собі ще щось купила. І по суті цей ланцюжок, він непреривний, і система працює, і країна працює, податки платяться, і тоді нас точно не зламати. У грудні нам пощасливилось відвідати польське місто Замостя. Місто, яке з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну стало основним центром зосередження українських біженців. А також пощасливилось познайомитись із чудовою та прекрасною жінкою Марією Полькою, яка віддала всю себе, аби врятувати людей, які тікали від війни. Цьогоріч українці розділилися на два табори – прихильники Різдва 25 грудня і прихильники 7 січня. Шанувальників святкувати свято 25-го все ж виявилось немало. Утім, за словами вікарія Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отця Віталія Козака, різко вести в Україні новий церковний календар та скасувати Різдво 7 січня недоцільно. І хоч григоріанський календар є правдивим, але до переходу необхідно ретельно готуватись. Це є умовне питання, тому що, як ми вже сказали, воно належить до певної культури і фактично воно нічого не змінює. Але якщо є такий запит, то звичайно, що церква, розпочинаючи цю дискусію, вона фактично маніфестує, що вона готова до такого діалогу. Грудень місяць та й у загальному весь рік навчив нас бути сильними, незважаючи ні на що. Навчив не піддаватися відчаю та зневірі, показав, що українці – справжні герої, які зараз власними силами захищають увесь демократичний світ. Ми вже перемогли. Справа лише за тим, коли наша вікторія стане остаточною і безповоротною. Ну і на завершення випуску трохи статистики. У соцмережах ми провели опитування серед наших глядачів і поставили кілька запитань. Перше. Герой якого матеріалу, на вашу думку, найвідданіший? Заради кожного життя з таким гаслом на передовій рятує людей медичний батальйон «Госпітальєри». Дантист Семмі з Китаю приїхав у Тернопіль, аби на час війни допомагати українцям. Троє тернополян звернулися з російського полону, і на думку наших телеглядачів, у цій номінації переміг матеріал про пташку Михайла Діанова та Арсена Дмитрика із Тернопільщини. Вони перебували у неволі 4 місяці, і новина про їхнє повернення, безумовно, стала радістю для усіх українців. Просто зараз розповім вам, яка новина перемогла у номінації «Найбільш обговорювана» у цьому рейтингу. У будівлі на одній із центральних вулиць Тернополя старовинні двері замінили на металопластикові. Тернопільщина підтримує заборону Московського патріархату. То коли ж українцям святкувати Різдво – 25 грудня чи 7 січня? Ми провели опитування на нашій сторінці в Інстаграмі. На думку наших підписників, найобговорюваніша була новина про старовинні двері у центрі міста. На завершення інформаційного року ми також запитали у вас, шановні телеглядачі, який із сюжетів, на вашу думку, є найчуттєвішим. Запропонували для вибору 3 матеріали. 7-річний Михайлик з Китаю заощаджені гроші передав на допомогу ЗСУ. У польському Замості наша знімальна група зустрілася з жінкою, яка трепетно береже любов до Кременця, міста дитинства і людей, які врятували її родину. 9-річна Оля Дацько із села Кам'янки обрізала волосся та продала його, аби передати гроші захисникам. За результатами голосування, серед наших глядачів переміг матеріал про 9-річну Олю Дацько, яка з народження коротко не стриглася, але коли побачила в новинах, як діти з різних куточків України допомагають армії, вирішила зробити і свій внесок у перемогу. Я дякую моїй колезі Анастасії Солтесяк, редакторці відділу провінційних вістей, за ідею, за організацію, за спільне ведення підсумкового випуску. Дякую журналістам, операторам, режисерам монтажу, усім, хто самовіддано працював упродовж року і долучився до створення цього випуску.
На завершення привідкрию завісу різдвяного подарунка від редакції інформаційних програм. Мої колеги вміють не лише інформацію збирати, але й шанують українські традиції. А ще вас, шановні глядачі, тож напередодні Різдва готують вам музичний дарунок. Відому колядку, без якої жоден з українців не уявляє собі Різдва. Її прем'єра запланована на святвечір 6 січня. Не пропустіть. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Завершився рік найскладніший за всю історію незалежності. Рік, який зробив нас сильнішими. Розв'язана споконвічним ворогом війна нагадала про те, що варто добре знати свою історію. Довела, що українці можуть підтримувати одне одного, коли важко. Допомагати тим, кому це необхідно. Бути незламними, коли темно. Бути мужніми, коли страшно. Сумувати, коли боляче. І любити. У нас багато надій на рік 2023. Вперше усі без винятку українці єдині у своїй головній мрії. Такими були підсумки року. Дякую вам, що були з нами. Сподіваємося, що у 2023 році головною новиною буде наша перемога.